Розпочав нараду голова районної ради Віктор Паланський з історичної інформації про героїзм курсантів військової школи, студентів гімназії під Крутами. Вони вписали власною кров'ю нову героїчну сторінку в історії українського визвольного руху. Це було 28 січня 1918 року. Віктор Михайлович запропонував хвилиною мовчання вшанувати пам'ять героїв Крут, пам'ять всіх захисників української держави, пам'ять наших сучасників, героїв, які загинули на сході країни. Про організацію проведення четвертої хвилі мобілізації людських і транспортних ресурсів поінформував військовий комісар Олександр Ведмідь, який, в свою чергу, звернувся до сільських голів з проханням глибшого вивчення сімейного та морального стану чоловіків, які підлягають мобілізації. Стосовно транспортних ресурсів, як організувати постачання дійсно робочої справної техніки, говорив директор СВК «Світанок» Віктор Тупчій, який зазначив, що в господарствах є техніка, але вона не придатна для використання. А на тобі, Боже, що мені не гоже – це злочин. Володарський і Таращанський, і Тетіївський район рішили так. Всіх підприємців, значить, фермерів, щоб склали гроші і закупити техніку. Значить, вони дають 12 гривень із кожного гектара гроші. За ці гроші треба організувати, хто би займався, щоб закупити 5 автомобілів, зразу їх оформити на військовий комісаріат. Щоб... Зразу на військову частину? Ну, я не знаю, на яку там частину, хто там би займався. А я думаю, можна цю певну частину зібрати, і щоб ці гроші дійсно придбали цю техніку, а не так, що шукати кінці. Я думаю, це сьогоднішнього дня треба вчити цю справу і купити її. Директор фермерського господарства «Ніка» села Розумниця Михайло Нагаївський висловив пропозицію, щоб в районній газеті опублікували інформацію щодо надходжень таких коштів, тобто хто і стільки. Словом, щоб було очевидним, як наші господарники дбають про безпеку хлопців. Керівник апарату райдержадміністрації Тетяна Шалієвська підтримала виступаючих і підкреслила, що є сільськогосподарські підприємства, які мають землю, але не мають техніки. Тому пропозиція Віктора Андрійовича цілком слушна. А щодо інформації про кошти, то вона розміщується в районній газеті. Але якщо необхідно її конкретизувати, це теж забезпечить. Від справ першочергових перейшли до не менш важливих для аграріїв, що стосується отримання довідок відділу Держземагентства в Ставищенському районі через Центр надання адміністративних послуг. Тут слухати було кого і було що. Є зміни в отриманні довідок із відділу Держземагентства. На даний час ці довідки отримуються через подання заяви через Центр надання адміністративних послуг райдержадміністрації. Коли ми звернулися до Держземагентства для того, щоб вони нам надали інвентаризаційну картку, інформаційну картку на адмінпослуги, вони, користуючись багато якими постановами, які ми проаналізували, в яких нема взагалі такого пакету, не визначений такий пакет документів, вони нам дали дуже великий пакет документів, який треба подавати сільськогосподарському підприємству для отримання цієї довідки. Про кількість землі і про нормативну грошову оцінку. На жаль, вчора у нас состоялась співбесіда із керівником відділу Держземагентства. Ми його сьогодні запрошували на нашу нараду, він її проігнорував. На телефонні дзвінки він не відповідає і своїх представників він не прислав. Тобто роз'яснення по даному питанню, як він нам вчора не надав, так і сьогодні він нам не дозволив прийти і надати ці роз'яснення. Нам цьому паряче, що ви всі прекрасно розуміли, начальник нашого відділу земельного агентства Хомич Віталій Іванович, який вчора на нараді, де ми запросили в райраду, категорично сказав, що я довідки давати не буду. Поэтому постало питання. Я вчора зустрічався, у нас тут присутній Сергій Олексійович, зустрічався з прокурором. Він теж з своєї сторони дасть пояснення, його буде казати дія. Але хочу сказати, те, що ми вивчили, дії його на сьогоднішній день зовсім безпідставні. Він сьогодні вимагає, значить, для отримання цієї довідки, щоб кожне сільгосппідприємство давало там непонятний перелік документів. Він там такий здоровий, що він нічим не підтверджений. Він повитягував, значить, там статті постанови Кабінету міністрів, ну і різні там, значить, це є такої, вибачте, заруби з білі берди, що воно не вписується ніякі рамки, і підписав його, значить, все згідно його наказу місцевого. Треба це приймати до уваги. А на самом ділі, згідно постанови 1051, є постанова Кабінету міністрів, чітко там написано, значить,
для отримання цієї довідки треба звернутися зараз по-новому у наш реєстраційний центр для дання адмінпослуг з одною єдиною заявою і підтвердженням, значить, документа на хто представляє цю організацію, чи то бухгалтер, чи то керівник, тобто доручення, підтвердження цієї буде організація. І на цьому все. Коли сьогодні сільгосппідприємства виходять з ініціативою, як допомогти армії, як посіяти в цих трудних умовах, коли то нам і добре, 8 тисяч стоїть, солярка скільки, запчастини скільки, і ми думаємо, як виділити гроші, допомогти армії. Ну коли ті, як сказати, барини, яких ми утримуємо їх, посадили їх у теплі кабінети, що вони повинні всім способствувати нам, всім, сидять і наші за що не щадають, тільки за того і за того, що вони на нас хочуть мати якісь прибиля. Чого то журналу нема? Та тут же, ну, любому ясно, чого то журналу нема. Через те, що сьогодні ставиться питання увести в базу кожен договір наш, а кожен договір, щоб увести, сказали, значить, ці 100-900 гривень. Представте, якщо в мене 100 договорів, то це 90 тисяч треба заплатити. То ці ж гроші не підуть на АТО, не підуть державу, а підуть оцім, що обдирають нас часи по карманах розійдуть. От уявіть, я вчора звернувся, щоб мені дати цю, взяти цю долю. У мене заключено до 920 договорів. Мені треба кожен договор взяти сканіровки, першу сторінку і останню, і це давати. Оце представте, скільки, це, якщо у пальці 500 листів, це 4 пачки треба, це треба поставити, це тільки цим займатися. Це по-перше. По-друге, дійсно, що тут не говорили, закон який є зараз. І гласить так, що іменно будуть приймати землю на фіксовані податки тільки ту землю, яка зареєстрована. Так, дійсно, багато не зареєстрованих землі. От так, як тут говорять, дорога між паями, земля між... дорога між паями. Тобто, багато по договорів є заключені сертифікатами. Тобто, вони тільки зареєструються в сільській раді, вони реєструються у, у земельному відділі. Так? Ну і будемо говорити ще, теж, які заключення, припустимо, на державні акти, але не зареєстровані. Значить, закон гласить так, якщо ми даємо у відомості, які зареєстровані у земельному ресурсі, а ті, де не зареєстровані, так вони будуть йти окремо, то є, ми вже будемо оцю землю вживати не на фіксованому податку, а ми вже будемо на загальних, будемо казати, вже потреба, то є, на те ПДВ не буде, ну це воно зовсім по-другому буде йти, так? Але що я хотів сказати не за, отак, тому що багато цих питань є, так? Але якщо говорити, що ми скаснулися, тут говорять таке питання, що відійш, ви спитайте, я не знаю, якщо з вами люди спілкуються, то голови сільських рад, хай хтось піде візьме то саме цього, ту довідку чи припустимо переформить. А тут я вже з Тетяною Сергіївною говорив, так і теж коли сталося, що виготовила документи, подала туди, щоб зробити, показати цю приватизацію, каже, що то саме, що немає документів, то правильно, то її скільки стоїло це все. А що таке прості людині? Та наші люди скільки по декілька разів вже, ага, нема, значить, його брат платить гроші. Він каже, що не збереглися ці книги реєстрації. Я хотів би, я за нас товариш прокурор, хай піде туди. Навроцький передавав, що він не передав йому книгу? Ну якщо так, чи він не прийняв, чи як? Я ж розумів, то Костіцький був, то Олійний був, тоді так воно пошло, бо я ніхто нічого не дає. З 26 жовтня прокуратура позбавлена права проводити будь-які перевірки. На сьогоднішній день, скажімо, ті закони, які прийняті, ми не маємо права проводити перевірки в відділі Держземагентства. В наші обов'язки входить тільки захист інтересів громадян держави в судах. Далі в порядку денному стояли питання формування сільських бюджетів на 2015 рік, про реалізацію заходів, спрямованих на попередження та протидію можливим загрозам інтересам держави, життю та здоров'ю громадян.